Молодий парубок, чоловік у віці вашого батька, жінка або дитина, якомусь з них на вулиці, у транспорті або на зупинці стало зле. Я не лікар. Перша думка, яка виникає в цій ситуації. Але що робити? Тікати чим швидше? Телефонувати і чекати на лікарів, хай вони розбираються? Або надавати першу допомогу? Проста математика. 80% людей не знають, як надавати першу домедичну допомогу. А лікарі порахували, якщо кожен десятий українець матиме такі навички, щороку будуть врятовані 26 тисяч людських життів. Непорушне тіло. Людина просто неба. Без дихання чи з пораненням, яке кровоточить. Шок, ступор, паніка. Та ваші емоції – марна трата дорогоцінного часу, бо саме у ваших руках – життя і здоров'я того, хто у біді. Врятувати дорослого може навіть дитина, яка вміє користуватися телефоном, кажуть реаніматологи. Ребенок, он также может адекватно представлять себе ситуацию, что нужно сделать, если его правильно обучить, ему в игровой форме привить практические навыки, и, соответственно, он может быть полезен. ДТП – найпоширеніша трагедія. Поранення різного ступеню важкості. 40% травмованих на дорогах не доживають до приїзду швидкої, бо так і не дочекалися до медичної допомоги від тих, хто поруч. Автомобильная травма является одной из самых тяжелых. Здесь обширные травмы, травмы с повреждением конечностей, органов, переломы, повреждения головы и мозга. То здесь необходима не только быстрая помощь, но и правильная. Правильное извлечение пострадавшего с автомобиля, правильная укладка его, одевание шейного воротника для предотвращения повреждения дальнейшего позвоночника шейного отдела. Безопасность является приоритетными. Невозможно оказать помощь человеку, если подставить себя под поражающий фактор. Потому сначала нужно понимать, что ты делаешь, можешь ли ты, в состоянии ли ты вообще помочь этому человеку. И самое главное, оказание первой неотложной помощи, или она называется в нашей стране домедицинская помощь, она должна быть после вызова бригады скорой помощи. Перше, що треба зробити, це перевірити, чи притомна людина. Порухайте її за плечі та спитайте. Що случилось? Є боліт? Як боліт? Якщо постраждалий не відповідає, почніть відновлювати роботу дихальних шляхів. Звільніть грудину від одягу, знайдіть потрібну точку на грудях та розпочинайте непрямий масаж серця зі штучним диханням. 30 натискань та 2 вдохи через рот. Ще 30 натискань і знову 2 вдохи. Потому сделайте так, чтобы вам было удобно. То есть ножки на ширине плеч, вы прямые, треугольник безопасности. И делайте компрессию строго вниз. Ведь сердце полый мышечный орган. И, соответственно, тем, что вы делаете компрессию, вы выдавливаете из него кровь, и она идет постепенно, поднимая кровеносное давление к мозгу. Салфетка нечего защищать. Должен быть профессиональный с детства. Оказание первой помощи. Чаще всего это покрыть маской, карманные маски. Запрокидываем голову для того, чтобы сделать выдох и чтобы у нас не мешал язык. Зажимаем нос, делаем выдох плавно, полностью перекрывая весь рот. То есть уголки рта должны быть закрыты вами. И смотря на грудную клетку, вы видите плоды своих трудов. То есть вы видите подъем ее. Не рухати. Головне правило медиків, якщо у постраждалого підозра на травму хребта. Оніміння кінцівок, біль в області шиї чи спини, або коли достеменно відомо, травму спричинено сильним ударом. Усі ці фактори свідчать про те, що справи серйозні. Якщо у нього підозрюється травма позвоночника, він має переводитися під як єдине ціле, має бути контролюватися голова, шия, корпус, ноги, і він має переводитися як спичка, як стержень. Його не можна просто взяти і перевернути. Складне поранення із раною, з якої лється кров. Людина ризикує померти. Найстрашніша – артеріальна кровотеча. Це коли пошкоджено сонну артерію чи аорту. Кров з рани пульсує у ритмі серця і має яскраво-червоний колір. Рятувати людину треба негайно і головне – правильно, бо медики можуть просто не встигнути. При приїзді бригади скорої допомоги, якщо реанімація проводиться, шансів завжди більше, якщо просто люди не трогають цього чоловіка. Убиває не відсутствие реанімації, убиває безразличие в судьбі чоловіка, який лежить на вулиці і вмирає. Встигнути – це наче мантру повторюють лікарі, унікальна команда медицини катастроф. Тисячі викликів, стільки ж історій, калейдоскопом у пам'яті. Вражає людська безпомічність. Особенно в общественных местах, когда очень много народу, и все друг другу дают советы, но никто ничего не делает. Ваша святая обязанность, если вы собираетесь оказывать первую помощь, быть менеджером чрезвычайной ситуации. Без криков «я медик, все ко мне».
а именно менеджером. Останьтесь, пожалуйста, мне будет нужна ваша помощь. Пожалуйста, побудьте здесь. Мне, ну, то есть нужно привлекать людей. Уся інформація з надання першої домедичної допомоги без практичного відпрацювання – всього лише теорія. Український благодійний фонд здоров'я був одним з перших, хто почав возити гастрольними турами лікарів-реаніматологів в українські школи. В селі, райцентрі, мегаполісі медики розказували елементарні речі, аби ніхто з дітей в екстремальній ситуації не розгубився. Маємо багато випадків, коли нам старшокласники, студенти розповідали про те, де ці знання знадобилися на практиці, де вони рятували в абсолютно реальних складних ситуаціях життя людей, допомагали людям, в випадку кровотечі, втрати свідомості і так далі. Оля – журналіст. Потребу у медичних знаннях відчула ще під час Революції Гідності. Не маючи жодної медичної освіти, стала асистентом хірургів. Ну, от на Майдані була така думка, що якщо в твоїй країні починається революція, то потрібно, щоб в тебе були права і медичні курси. От я не знаю, з того часу так цьому переконано. І тому, як тільки з'явилася інформація, що досить такі потужні будуть курси, там триденні, організовував медавтомайдан спільно з кафедрою медицини катастроф, я одразу якби туди зголосилась. Не всім бійцям бути і війна не вічна. А від екстремальних ситуацій нема застрахованих. Тож шукайте курси. Знанням за плечима не сохнути. Погодьтеся, вам би було спокійніше, якби ви точно знали, що серед вас знаходяться люди, які в екстремальній ситуації не зніматимуть халепу на відео своїм айфоном і не ридатимуть над тілом, яке не дихає, а робитимуть все, аби допомогти вам чи тому, кому зле. Бо знають, як це робиться. Задумайтеся, може і вам такі знання потрібні.